Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про мовний закон. В нашій студії провідна фахівчиня Центру історії та розвитку української мови, докторка філологічних наук Олена Гурко. Олена Гурко – провідна фахівчиня Центру історії та розвитку української мови, докторка філологічних наук, завідувачка кафедри англійської мови факультету української і іноземної філології Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Авторка понад 120 наукових праць. Переможниця обласного конкурсу «Кращий молодий вчений». Заміжня, виховує сина. Улюблені страви домашнього приготування на грилі. Хобі, подорожі та прогулянки з родиною. Життєве кредо – пізнати нове, самовдосконалюватись. Олено, вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Тож, 16 січня цього року набули чинності окремі норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Звісно, всі одразу не перейдуть, мабуть, на українську, але це є гарним поштовхом для того, щоб вивчити українську і все ж таки заговорити від нею. Як ви гадаєте, цей закон, він вчасно прийнятий? Так, звичайно, я згодна з вами щодо закону, але, мабуть, передусім зазначу, що прикро в 30-й рік незалежності України говорити про те, що ми говоримо з вами про те, що люди все ще змушені порушувати питання, пов'язані, скажімо, з рідною мовою і захищати інтереси державної української мови. Адже ще в 1989 році українська мова отримала статус державної, що було закріплено конституційно. Як ми разом з вами знаємо, у 1996 році 10 стаття Конституції України засвідчила, що державною мовою в Україні є саме українська мова, і що держава забезпечує її розвиток і функціонування в усіх сферах життя і на всій території України. Звичайно, в українців ще тоді з'явилася надія певна, що відбудеться певний ренесанс. І мені здається, якби ми тоді дотрималися цього закону, то, можливо, б сьогодні ми з вами ці питання і не порушували. Вже б всі вільно говорили українською, і взагалі не було б такої потреби такий закон. Думаю, що так, і це, як мені здається, що це навіть не принципово сьогодні, а на моє глибоке переконання, що це більше, мабуть, справа політиків. Ні в якому разі не може бути мова інструментом, знаряддям політиків для покращення, для лобіювання, скажімо, власних інтересів. Звичайно, Україні потрібно робити певні кроки для того, щоб забезпечити незалежне функціонування української мови. Одночасно потрібно не забувати про те, що наша країна є поліетнічною, так? І достойне майбутнє української мови можливо лише в тих умовах, коли ми будемо разом з вами шанувати не лише українську мову, так, а й інші мови. Скажімо, ми маємо забезпечити гідні умови для розвитку інших мов, якщо ми говоримо про польську, російську, англійську мову. Чому ні? Тільки в такому разі ми разом з вами зможемо побудувати незалежну європейську країну. Адже відомо, що наша мова, рідна мова – це найбільший скарб, який передається з покоління в покоління. І одне покоління дбає про, скажімо, про певні принципи, дотримується певних тенденцій. І мені здається, що це доволі переконливо про це доводять вислови, і не лише вислови, а праці науковців щодо ставлення до рідної мови. Якщо ж мова стає необхідною, і її вживають всі, починаючи, наприклад, від нас з вами, звичайних людей, і закінчуючи національною елітою, саме тоді стає сильною держава, високоосвіченою стають, скажімо так, люди, так?
Але ж ви знаєте, от Україна, так, тут були часи такої дуже сильної русифікації. Тому от навіть в моїй родині говорять на такі українські, українсько-російські, мабуть, суржик, так би мовити, суржик, так. І тому от саме я, наприклад, я вчилася говорити українською. І щоб мені було зручно, бо школа російська, інститут також російська. І потім вже, коли я виросла, так би мовити, я вже вчилася українській мові. Так, звичайно, погоджуюся, мабуть, в цьому, в деякому ракурсі з вами щодо того, що, наприклад, ви навчалися. Але як для мене, мені здається, що для сучасної молоді проблеми в тому, щоб спілкуватися українською мовою, немає. Наші студенти залюбки спілкуються, говорять українською мовою, їм викладають безліч цікавих курсів, деякі навіть прохають, тому що ми з вами розуміємо, що деякі викладачі старшого віку, їм складніше так оперувати і спілкуватися українською мовою. Але все це попереду, що конкретно, наприклад, до наших дітей, так, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що в школах викладають українську мову, і наші діти доволі такі неординарні, і якщо вчитель подобається і підхід, скажімо, вчителя до вивчення мови, то вони залюбки спілкуються цією мовою. Якщо говорити конкретно про мою родину, в моїй родині спілкуються українською мовою. Звичайно, можливо, трохи складніше спілкуватися українською мовою моєму батькові, але разом з тим він вже великий проміжок часу працює на посадах, а ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо займаємо посади, певні посади так в державі, то, звичайно, потрібно володіти українською мовою. Мені здається, що це обов'язково для будь-якої людини, яка цінує рідну мову, яка поважає, яка взагалі відчуває, мабуть, гордість за те, що вона говорить українською мовою. От ви знаєте, мабуть, до цього треба прагнути, коли ти відчуваєш гордість за те, що ти говориш державною мовою українською. Так, до речі, щодо того, що ви говорили про наших батьків, хочу зазначити, що щодо тоталітарного режиму, так, який він у нас був раніше, і саме з тим, як наш тоталітарний режим, можна, мабуть, так сказати, відійшов у минуле, адміністративний контроль за дотриманням певних цих норм, про які ми з вами говоримо, він трохи порушився. І доволі складно людям не просто спілкуватися. Наприклад, їдемо ми з вами чи в маршрутці, чи то в машині, і читаємо, да, різні оголошення, білборди, і прекрасно ми з вами розуміємо, що то неправильно написано, мабуть, пересічний громадянин і не зрозуміє, чи все там правильно, і що робити, і як правильно сказати українською мовою. Тому вважаю, що завдяки сучасним засобам масової інформації наша українська мова дуже поширена. Її чують не лише у всіх куточках нашої країни, а також і за кордоном. І це, ви знаєте, так трохи гріє душу. Слушним також вважаю рішення колегії Міністерства освіти і науки України від 24 жовтня 2018 року про проєкт нової редакції українського правопису. Звичайно, український правопис нам потрібен з вами, тому що це еталон літературної мови, і він свідчить про високорозвиненість нашої української нації. От навіть треба зазначити, мабуть, нашим глядачам, що якщо виникають питання щодо використання тих або інших слів, вірності написання чи висловлювання, наголосів, то можна звертатись саме до цієї редакції правопису, яку ви зазначили. Він, його можна знайти, в принципі, в вільному доступі в інтернеті, на сайті. Так, можна Міністерство освіти і науки України, можна знайти в вільному доступі, можна купити. І, до речі, говорячи про новий правопис, не можу не сказати, що він складається з трьох таких основних напрямів. Це графіки, орфографії і, зрозуміло, що пунктуації. І сучасна українська редакція цього нового правопису, вона дещо покликається на редакцію 1928 року, що є частиною української орфографічної традиції і поновлення яких має, скажімо так, теоретичне, наукове підґрунтя. От, до речі, зараз деякі люди дещо сперечаються щодо використання фемінітивів. Це насправді незвично, якщо ти не використовував раніше. Нічай. Але от ви зазначили вірно цей правопис 2018 року, да, саме колегія створила 24 жовтня. Так. Так, так. А ви
Фемінітиви були в тому правописі українському, який був ще тоді у 20-х роках 19-го століття. А ви знаєте, це таке доволі цікаве питання, тому що нас ніхто не змушує вживати фемінітиви за бажанням, звичайно. Але мені здається, що звучать фемінітиви доволі непогано. Наприклад, професорка, докторка, деканеса, лікарка, доцентка. Чому ні? У нас багато українська мова, і ми можемо послуговуватися цими фемінітивами. Чому ні? Мені здається, що так, і вони мають право на існування. Особисто я підтримую. Так, я з вами повністю згодна. І, до речі, в цьому правописі в новому є розділ, там, де можна подивитись, звичайно, як вірно створювати фемінітиви. Там навіть виділені окремі суфікси на створення цих фемінітивів. Олено, тож раніше, чи були, так би мовити, іспити в Україні, іспити на знання української мови, чи ні? От саме зараз закон зобов'язує посадовців володіти державною мовою та використовувати її при виконанні службових обов'язків. І тепер кандидати на чиновницькі крісла складатимуть ось цей іспит. Чи були такі іспити раніше? Розкажіть, будь ласка. Так, звичайно, були навіть у нашому Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, Центр історії та розвитку української мови. У нас є такий центр, який опікується не лише цими питаннями. Звичайно, в нашому центрі проводилися такі іспити. Якщо трохи конкретніше, так, детальніше про це розказати, то, звичайно, не лише держслужбовці, а навіть люди, які хочуть покращити знання української мови. Чи, наприклад, якщо виїжджають за кордон, потрібні певні документи для того, що володіють українською мовою, вони приходили заздалегідь до нас, подавали заяву. А потім після цього призначали день іспиту, зазвичай це була друга половина дня, але зрозуміло, що ми всі викладачі викладаємо в університеті і вільна зазвичай друга половина дня. І тому, коли ми приймали цей іспит, то він складався з двох частин. Спочатку письмова частина – це граматика і написання твору, скажімо, або написання якогось резюме. І усна частина – це коли ми вільно спілкувалися з нашими представниками тих чи тих так органів і ставили питання. Це не є якісь там надскладні питання, чому ви спілкуєтеся українською мовою, коли закінчили, наприклад, навчальний заклад, що вам подобається, як давно ви відвідували певні кінотеатри, театри, про дітей. Тобто загальні такі питання, відповідно, ми відразу розуміємо, чи володіють українською мовою, чи ні, і на якому рівні. А чи були такі, хто не складав цей іспит? На жаль, так. На жаль, були. Не можу сказати, що багато, тому що, до речі, коли приходять до нас, то люди вже більш-менш, скажімо так, орієнтуються і знають приблизно свій рівень володіння українською мовою. Були такі, що не склали, і були такі, які поновлювалися, і знову все ж таки з другого разу складали цей іспит з української мови. Тобто за невеличкий час все ж таки покращували свої знання і вміння говорити українською. Можливо, і ви тоді радили, як покращити свою українську? Звичайно, ми пропонували деякі підручники, скажімо так, деякі сайти пропонували, на яких висвітлюються певні питання. Якщо для молоді, то це цікавіше, зрозуміло, що завантажити якийсь додаток і прослуховувати. Але проблем з українською мовою в молоді не було. На моїй практиці молодь складала. Складніше було старшому поколінню. Ми до праці ще повернемося. В мене до вас таке питання, що, мабуть, ви вивчали іноземний досвід, як з мовним законом в інших країнах? Так, звичайно, вивчали. І можу сказати, що сьогодні мовному питанню приділяють неабияку увагу. Не лише політики, але, мабуть, і дослідники. В інших країнах. Так. На наше переконання, взагалі, кожна країна Європи прагне зберегти свою власну мову і максимально, звичайно, тому сприяти. Візьмемо хоча б досвід Естонії. Естонці пишаються власною мовою, адже, незважаючи на те, що ця мова є однією з двох найменш поширеніших мов світу, вона ні в якому разі в цій мові немає ніяких утисків. Естонською мовою відбувається навчання, якщо ми говоримо про школи і, звичайно, до закладів вищої освіти. Пишуть статті,
що, наприклад, для мене незвично з молекулярної біології, фізики, чи, наприклад, ті ж публіцистичні статті естонською мовою. Навіть цікаво, що пілоти розмовляють у небі також естонською мовою. Естонська мова є єдиною мовою міського самоврядування і, скажімо, певних державних інституцій. Від самого початку своєї незалежності для того, щоб посідати певні посади чи отримати позитивні так результати щодо роботи, естонці мали складати цю мову і мали підтверджувати сертифікацією. Тобто іспити також були, так? Так, є, мабуть, вони. Є. І цікаво, що 2001 року в Естонії було створено Раду естонської мови, яка виробила стратегію розвитку своєї мови на певний проміжок часу, якщо не помиляюся, на 5 років. І завдяки цій стратегії естонці почали природно ставитися до своєї мови. Не тому, що їх змушували, а тому, що вони відчували, що це потрібно, що про них дізнаються, що їхню мову знатимуть у світі. І мені здається, що це важливо доволі для країни, коли її мова на рівні. І щодо тих стратегій, які виробили естонці, то вони передбачали викладання естонської мови, по-перше, як рідної, по-друге, як мови етнічної, і, по-третє, як іноземної. Це доволі так неординарно і цікаво. Так, три підходи. З цим не можу також не згадати Латвію. У 1998 році у Латвії було прийнято закон, і він був значно суровіший за попередні закони, оскільки для того, щоб займати будь-яку посаду, чи от ми з вами говоримо так, в засобах масової комунікації, необхідно було володіти латиською мовою, а крім того, пригадую навіть випадок, коли було зачинено телеканал, я думаю, що ви також знали і чули про такий телеканал «Рига», у зв'язку з тим, що майже всі програми на цьому телеканалі озвучувалися російською мовою. Теж доволі сурові такі правила. Щодо Чехословацької республіки, то не можу не згадати першого президента Масарика, який відразу чітко вказав напрям на те, що мають вчити чеську мову. Прекрасно розуміємо, що в той час була німецька меншина, і вона, звичайно, була елітою, була більшою. Але в Конституції прописано було, що державною мовою є чеська. І відповідно, через якийсь плин часу німецька еліта підлаштувалася, і більшість, скажімо, телепередач чи якихось програм також викладали чеською мовою. І, до речі, це був, мені здається, плюс для чехів, те, що якщо вони повинні були складати також іспит чеською мовою, то що основні посади займають саме чехи, а не німці. Це великий плюс. Так, це дуже великий плюс для держави. Так, що ще можна згадати досвід Польщі. Але коли ми говоримо про Польщу, то це тоді вихід, Польща більше дивилася на свою мову не лише в межах держави, а й вихід своєї мови на світову арену. У Польщі від 7 жовтня 1999 року був створений закон про польську мову. Польськомовним мусить бути текст угоди, який підписаний на території, скажімо, тієї держави. Крім того, освітяни використовували польську мову. До речі, якщо ми вступаємо до вищих навчальних закладів, то навчання на польській було безкоштовним. А якщо ми говоримо про англійську, російську, українську чи якусь навчання іншу, так, в вищому закладі. Закладі, то ми вже маємо докласти певних зусиль, не просто зусиль, а маємо на увазі матеріальних, так, для того, щоб це навчатися. Це дуже добре стимулювання для того, щоб все ж таки вивчати польську. Звичайно. Щодо документів, то вони також мали бути всі оприлюднені польською мовою. Для того, щоб вступити до цього ж вищого навчального закладу, якщо ми говоримо про міжнародну арену, необхідно мати сертифікат знання польської мови на рівні B2. Якщо ви хочете отримати громадянство польське, то маєте знати польську на рівні B1 і також складати. Тому я думаю, що це не просто стимулювало, а це давало певний розвиток. Хоча поляки, звичайно, вони пишалися тим, що польська є найпрестижнішою слов'янською мовою у ЄС, і з огляду на кількість носіїв мови та охочих підтвердити свої знання за допомогою цих сертифікатів, про які ми з вами говорили, вони відчували себе доволі комфортно.
Важлива подія також відбулася у Польщі у 2016 році, наприкінці 2016 року, під час 6-го світового конгресу полоністів у Катовіцах. Представники чотирьох міністерств – Міністерство освіти, Міністерство науки і вищої школи, Міністерство культури і Міністерство закордонних справ. На спільній зустрічі вони представили новий проект уряду. І що цей уряд, я маю на увазі мовного уряду, цікаво, я вважаю, що правильно, що цей уряд мав очолити не просто міністр, скажімо, освіти і науки України, бо ми розуміємо країни, вже певної країни, так, а авторитетний професор. Людина, яка займалася цим питанням, яка вивчала це питання. Це доволі важливо, а не просто політик чи представник, там, скажімо, якоїсь партії. Олено, до речі, якщо от ми заговорили з вами про рівень знання мови, тут ви зазначали про рівень знання польської мови. А чи є взагалі в Україні ось ці де можна визначити, протестуватись на рівень знання української мови? Знаю, що є якісь тести в мережі інтернет, але це такі є тести, є офіційні, певні варіанти з того, що я знаю, що видають сертифікати, скажімо. Так, знаю навіть варіанти того, що у нас в країні, до речі, діє такий закон, що можна перерахувати бали, от якщо ви в школі навчалися на відмінно, то можна ці знання перерахувати певному претендентові, не складати навіть те, що ми з вами говоримо, не складати у нас в університеті українську мову. Але мені здається, таких суворих, усталених правил у нас немає, нам цього реально не вистачає. Це було б непогано створити. В межах нашого регіону, чому ні, можна створити такі центри, в яких будуть практикувати. Спочатку, мабуть, треба, щоб і практикували знання, а потім вже перевіряли. Так? Так, і це було б дуже чудово. Я знаю, що у вас є ще щодо іноземного досвіду дуже, дуже цікава інформація, мабуть, про європейські вже країни. Як, мабуть, представниця Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, хочу сказати, що сьогодні у нас студенти мають можливість на факультеті української іноземної філології та мистецтвознавства вивчати чимало мов – українську, англійську, російську, польську, китайську, французьку. І, звичайно, вони роблять це успішно. Але серед наших студентів є такі поліглоти, які виграють конкурси, виграють певні гранти і підвищують свою кваліфікацію. Але не можу не згадати той досвід, який отримав наш університет. Це встановлення наукових контактів між нашим університетом та Державним центрально-західним університетом штату Парана, Бразилія, Унісентро. Ми підписали певну угоду і створили спеціальність, філологія має назву, португальська українська мова. Навіть порушували деякі питання на конференції, якщо не помиляюсь, 2012 рік зі славістики. До речі, цікаво, що тоді, коли ми лише розпочали будувати власну державу, це я говорю 89-й, сьогодні 90-й рік, так? То в інших країнах, наприклад, в Бразилії, в тому штаті, який я згадувала раніше, Парана, вже вивчали українську мову, вже були курси з української мови, не просто курси з української навіть мови, так, а з українознавства. Так, тобто, дивіться, покоління третє, четверте покоління, навіть п'яте покоління, вони дбають про те, щоб їхню мову знали, рідну українську мову знали, і навіть отримують дипломи з української мови в далекій, мабуть, Бразилії. Це прям надихаюче дуже. То, думаю, в нас вже залишилось небагато часу. Давайте надамо поради, як все ж таки покращити свої знання української мови, як почати говорити тим, хто ще не говорить українською. Звичайно, порад можу дати багато. Відразу чимось в мене ви сказали поради, асоціація з нашою газетою «Дніпровський університет» і поради мовалюбам. У нас, до речі, є така рубрика. Але, звичайно, це може бути заняття з репетиторами. Перше. По-друге, це самостійне навчання. Що я маю на увазі під самостійним навчанням? Ми можемо подивитися фільми, ми можемо написати твори. І, звичайно ж, спілкування з носіями. Нашим
дніпрянам хочу дати поради. Перестаньте соромитися, не бійтеся розмовляти українською мовою. Вона така класна, природня наша мова. Українська мова – це культура. І для успішного спілкування треба оточити себе певними якимись, скажімо, предметами. Це не означає, що ми з вами будемо їсти борщ чи, скажімо, носити вишиванки. Але ми маємо пам'ятати, що українська культура – це сучасність. Спілкуватися українською мовою, скажімо так, створити українськомовне середовище, спілкуватися один з одним. Звичайно, ви, мабуть, хочете почути про книжки, так? І, мабуть, звісно, про погляди звісно. Якихось авторитетних мовознавців. То якщо ми говоримо про авторитетних мовознавців, я пораджу Катерину Городенську «Українське слово у вимірах сьогодення». По-друге, Олександр Пономарів «Українське слово для всіх і кожного». І для нашої молоді, яким їм дуже подобається Олександр Авраменко, 100 експрес-уроків української. Щодо книг, художніх книг, чому б ні, щасливі люди читають книжки і п'ють каву? Або «Я, ти і наш мальований та немальований Бог». Також ще одна цікава книжка «Оголений нерв». І, звичайно, я на початку говорила про наші додатки, які є, вони корисні, мабуть, для молоді. Перший – це «Мова ДНК нації». Другий варіант, який можу порадити – «Рід, три великі літери». Його створили черкаські програмісти. І цей додаток потрібний для викорінення соржику. Звичайно, наша українська бібліотека – додаток. І «Лінго», я думаю, ви про нього знаєте. Там можемо знати тести. Це мобільний додаток для викорінення соржика. Так, так. Дуже цікаво. Що ще? Звичайно, для заохочення взагалі нас можу навести приклад, скажімо так, керівника політичного відділу посольства Японії в Україні, Дайсука Мінаміно. Він вільно володіє українською мовою. І ще 20 років тому він навчався в аспірантурі. І мені сподобалось, що він в інтерв'ю сказав, що до навчання він володів російською мовою. І коли йому його керівник запропонував вивчати українську мову, зрозуміло, що не хотілося вивчати другу слов'янську мову. Але коли була така репліка, що не можна вивчати українську мову через російську, чи українську політику через російську, він залюбки погодився, досі володіє українською мовою, постійно оновлює свої знання і приїжджає до нас, спілкується лише цією мовою. Це дуже чудово. Можливо, ще порадити, як допомогти опанувати українську в разі потреби, можливо, великому колективу? От щодо великого колективу, до речі, фахівці нашого Центру історії та розвитку української мови, вони викладали в університеті там третього віку. Я думаю, що можна створити не лише, ми розуміємо, університет третього віку, а можна домовитися і створити такі курси для всіх охочих. Так, звісно. Навіть у Дніпрі є декілька курсів української мови, куди можна прийти і, в принципі, попрактикуватися з такими, як ти, говорити українською, покращити свої знання. До речі, я знаю, що у вас ще такий надихаючий приклад Франції є. Як у Франції? Так, у Франції теж. Хочу вам сказати, що у Франції, зараз, секундочку, якщо буде точно, я скажу, в 1992 році французька мова стала єдиною офіційною мовою. І представники нацменшин володіють двома мовами. Але мовний закон канадської провінції Квебек, так звана хартія французької мови, визначає, що будь-який надпис чи, скажімо, оголошення, зроблені в громадських місцях, мають бути лише французькою мовою. І якщо ми з вами цього не послухаємося, чи громадянини цієї країни, вони будуть платити штрафи і доволі немалі штрафи. Дуже цікаво і надихаюче. Так, дякую вам дуже, Олено, за те, що прийшли і розповіли про мовний закон і взагалі, як покращити свої знання, а ще й надихнули. Спасибі і вам, Тетяна, тож дбаємо про чистоту нашого мовлення. Я думаю, можемо тут згадати такі гарні слова Володимира Сосюри, яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Ми з вами маємо підтримувати це, багато працювати, і тоді наші нащадки цінуватимуть нашу мову, українську мову, як да. Повністю з вами згідна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!